кожний знімок, кожне відео може стати джерелом інформації для окупанта. Для такої держави, як Росія, це критично малий запас ракет. Ми маємо показувати партнерам, що їхня зброя працює, що вона ефективна, що ми збиваємо ракети. Це серйозний іміджовий удар по режиму Путіна, такий літак знищити. Ну, мріяли повітряні сили. Перевага в повітрі – це той ключ до успіху. Будь-який наземній чи в будь-якій операції, верніше, наступальній чи оборонній. Вітаю, мене звати Світлана Сліпченко, і це подкаст «Поговоримо», у якому ми спростовуємо міфи, фейки, стереотипи та ворожу дезінформацію про найрізноманітніші сфери нашого життя. Сьогодні будемо говорити про ті фейки і російські вкиди, якими оповита робота української протиповітряної оборони. І наш гість у цьому випуску – Юрій Гнат, начальник служби зв'язків з громадськістю, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Юрію, вітаю. Доброго дня, вітаю. Напевно, перше, з чого хочеться розпочати, це тема, щодо якої досі тривають дискусії, існує невизначеність, нерозуміння суспільства, якісь виникають конфлікти. Це тема стосовно того, то можна чи не можна врешті-решт знімати на камери і на відео роботу протиповітряної оборони, місця влучання ракет, уламків тощо. І ми спостерігаємо ситуацію, де з одного боку не можна, і ми знаємо це застереження, ми чули багато разів його і бачимо щоразу, коли повітряна тривога, не фотографуйте і не знімайте роботу ППО. З іншого боку, ми бачимо, на жаль, після того, як стаються влучання фото з офіційних джерел, я розумію, навіщо вони зроблені, для того, щоб ми могли розповісти усьому світу про те, що у нас тут відбувається. Та врешті-решт, чи можемо ще раз підсумувати, то кому, коли, що можна і не можна фотографувати, знімати стосовно роботи протиповітряної оборони? Ну, давайте почнемо з того, що повітряні сили не є якимось контролюючим каральним органом, який може щось забороняти. Ми рекомендуємо, ми просимо, ми звертаємося до суспільства з розумінням ставитися до того, що є небезпека, є чутлива інформація. Ви вже зрештою відповіли, що щось можна, щось не можна, комусь можна, комусь не можна. У нас громадяни всі зараз мають мобільні телефони, кожна дитина знімає тут. Ну як контролювати цей процес? Тут потрібно достукатись до суспільства, до свідомості кожного громадянина і принаймні пояснити, що це може призвести до якогось коригування вогню ворога. Особливо в реальному режимі часу. Ворог і так має достатньо засобів розвідки. Це і агентура, яка тут ходить у будь-якому місту. Є ж любітелі руского міра, є хтось невимушено це зробить, є космічна розвідка і так далі, та далі. Є багато них варіантів. Але коли ми допомагаємо отими знімками, тими коментарями якимись так далі, це все аналізується. Повірте, сидять величезні моніторингові групи ботаферми, які це все узагальнюють, віддають керівництво, і вже може це бути використано. Тому кожний знімок, кожне відео може стати джерелом інформації для окупанта. На словах, на пальцях поясню. Є в нас ракети, десь там працює в нас ППО. І так, давайте з цього навіть простими словами. З одної точки знімає одна людина, з другої точки друга людина, з третьої точки третя людина. Це називається трьохкоординатне співпадіння оцих от паралелі. От можна точно визначити, де стоїть пускова установка Петріота, скажімо, і завдати повторного удару. Ну, це як простими словами, є і інші джерела у них і так далі. От ви знаєте історію з камерами, які були вимкнені. Це те, що треба було відреагувати, ну якось пояснити, що не можна, що треба вимикати ті камери, що це взагалі ну, неприпустимо. І займаються вже люди, ви знаєте, займається Служба безпеки України, інші правоохоронці сьогодні щодо тих, хто нехтує цими правилами, є заборони відповідні, особливо ну, в реальному часі. Це дуже і дуже може зашкодити. Ну, але ви ж бачите, що і ми викладаємо роботу ППО, і іноземці вже викладають роботу ППО. Яким чином? Ми знаємо, що можна, ми верифікуємо своє відео, ми дивимося, чи немає чого там зайвого, і публікуємо. Якщо воно показує підрив ракети в повітрі, тобто перехоплення повітряної цілі, то чому ні? Ми маємо показувати партнерам, що їхня зброя працює, що вона ефективна, що ми збиваємо ракети, ось лежать уламки і так далі, і так далі. Ну, але, ви знаєте, що багато зараз військових адміністрацій хочуть на випередки бігти, публікувати бігом, щоб першими, щоб от, ну,
хайп ніхто не відміняв, правда? І на жаль, воно так є. І багато хто з державних організацій теж роблять це, силових органів, допустимо, Національна поліція, інші, хто можуть, мають доступ до цих уламків, публікують, допустимо, лежить наша ракета, якою ми збили ворожу ракету, але уламок нашої під якимсь там будинком, неподалік. Ну, ця ракета зробила свою справу, вона врізалась, ну, поруч з ворожою, збила її, уламки падають, ми про це завжди чесно говоримо, що робота ППО 100% не рятує від уламків, тому ховайтеся, тому зберігайте своє життя. От вони падають, от бере хтось там, ну, допустимо, я не хочу казати, із силових там відомств, так далі, фотографують уламок нашої ракети, виставляють. Що роблять рашистські пабліки? Ну, отже ж, обстрілюють своїх граждан. Так, так, неодноразово. Так, і це вже було мільйон разів. Ми це все мусимо потім проговорювати, спростовувати, пояснювати, що давайте якось верифікувати, давайте якось це все погоджувати, щоб не було ось таких от маніпуляцій їхніх, ну, взагалі, фейків і так далі. Тому це теж треба думати. Ракету визначити, що це за уламок, далеко не кожен ЗРВшник, ПВОшник і так далі може. Є спеціальний підрозділ, є інститут судових експертиз в Києві, який займається вивченням фрагментів ракет, і лише тоді ми ж можна сказати, що це було. Ми теж пройшов обстріл Києва, Іскандер-М чи С-400. Всі атакують мене ЗМІ, давай, кажи, що це було. Яка все? Я кажу, яка вам різниця? Ну, зрештою. І та летіла по балістиці, впала, розірвалась на шматочки. Її треба зібрати, подивитися. Вони дослідять, тоді будемо знати, що це. Повітряна ціль, вона точка на радарі, ми не можемо знати. І тому, от, власне, ці фахівці, ми мають кілька тижнів навіть, щоб, коли уламки незначні. Якщо це вціліла ракета, то можна одразу сказати, що це. От тому дуже ретельно треба ставитись до цієї інформації, тому що ворог все використовує. От, навіть от уламки ракет. Так, тобто я б все-таки підсумувала, що коли лунає сигнал повітряної тривоги, треба йти в укриття, а не виставляти на балконі камери, так, і знімати роботу ППО, ракети і все інше. І не допомагати таким чином взагалі ніяк ворогу. Просто цього, так, не робити. Так, під час от крайніх обстрілів от такий випадок. Як дійсно людина стояла на балконі, загинула, знімала роботу протиповітряної оборони. От пішли уламки, та навіть не ракета, і це, ну, на жаль, призвело до таких сумних наслідків. Тому уламки, так, вони не несуть значні руйнування, не несуть, скажімо прямо, але все одно це може ракета бути уламок у вигляді груди металу і ракетного пального там якогось, так? А може бути уламок у вигляді бойової частини, яка не розірвалась, тоді вже буде більше руйнування. Тому йде бойова робота не на балконі, не в вікні дивитися за прекрасними фейерверками, як люди, ой, і дякувати хлопцям з ППО, потім подякують. Є хоча б, не хочете, спуститися на нижчі поверхи, тому що, як правило, верхні поверхи страдають більше. Станьте в укриття, краще взагалі в капітальне укриття, ну якщо вже так люди нехтують, ми розуміємо, так. Нижчі поверхи, теорія двох несучих стін, вона і практика показує, що воно може рятувати життя. Тому ми повідомляємо себе на офіційних ресурсах, на телеграм-каналі про реальну загрозу. Якщо навіть, ну, нічого не летить, це вже загроза, але коли щось таке дійсно потужне, особливо кінжал, то ми одразу пишемо там, от крайні кінжали, які я тут теж особисто писав, допомагаю, тому що яке ми там підсилюємо групу, щоб писало ракета, кінжал в бік Дніпра, ніяких зайвих слів. У людей було 1.5 хвилини, щоб зрозуміти, що кінжал в бік Дніпра. Тобто чіткий курс був. Тут уже без варіантів. Тут треба розуміти, що він може прилетіти. А кінжали, до речі, не такі вже й точні останнім часом. Ми бачимо, що летять в молоко, як то кажуть. І тому, а в молоко це значить, що може прилетіти будь-куди. Якщо вони б'ють по якомусь оборонному підприємству, чи ще якось військовому об'єкту, чи іншому, да, об'єкту критичної інфраструктури, то не значить, що він не попаде в сусідній будинок. Це треба пам'ятати. Тому все-таки краще йти в укриття, і мені здається, що люди керуються трохи тим,
який тип ракети летить. Можливо, вони думають, ну от якщо калібр це не так страшно, якщо кинжал страшніше. Чомусь мені здається, що частина людей може таким керуватися. Але краще, ну, підсумуємо, що завжди йти в укриття, не знімати роботу ППО і не ставити своє життя під загрозу. І ви згадали щодо от різниці, яка існує між тим, коли уражені від уламків або прямого влучання від ракети. Я теж спостерігала у соцмережах, інколи українці починають обговорювати таку своєрідну зраду, нібито нам нібито брешуть, нібито насправді не могли позбивати стільки ракет, скільки написали потім повітряні сили, тому що є великі руйнування, а такі руйнування, мовляв, не могли бути від уламків, а могли бути лише від ракет. То чи можна якось на око звичайній людині визначити, чи взагалі які тут можуть бути докази, чим людині керуватися і чим може нам, фактчекерам, керуватися, щоб пояснити різницю між оце руйнування від ракети, а оце руйнування від уламку? Треба, щоб пройшов певний час, щоб повне, щоб було офіційне джерело інформації, яке повідомить. І ми, і Національна поліція, і голови військових адміністрацій, які, знову ж таки, повідомляють, напевно, першими, так? Тому що це їх регіон, вони несуть відповідальність, вони організовують надання допомоги потерпілим, евакуацію, пожежу, ну, тобто на них висить ота відповідальність. Тому там швидше вона, та інформація, виходить, якщо є якийсь вибух. Чому сіється оця зрада? Ну, по-перше, в нас зрадофілів багато вже в Україні, це однозначно. І користується багато хто російськими пабліками, які цю зраду і сіють в нашому середовищі, в нашому суспільстві. Вони ж і самі покажуть, подивіться, там горить, там горить. Плюс беруть наші кадри з офіційних джерел. Ті ж самі, хто мають прес-служби офіційні, так, вони ж це все знімають. От ми гасимо пожежу, пожежні показують, яка страшна пожежа ззаду. Ми її гасимо, надаємо людям допомогу і так далі. Національна поліція показує інші наслідки. Ну, теж те, що вони роблять. Ну і так далі. Голова міста чи району показує, стоїть навпроти якогось жахливого там зруйнованого об'єкта, там теж пожежа і теж дає інтерв'ю. Ну, вони це все беруть докупки, роблять ще гіршу атмосферу, показують, що все палає. А насправді, якщо так подивитися збоку, ну не все так інколи і страшно. Так? Якщо побачите, що пожежа раз, вона вже погашена, люди десь там евакуйовані, надається допомога і так далі. Для того це все робиться, щоб показати, що от вони брешуть, вони від вас ховають правду, всі цілі унічтожені, як вони там розказують, і так далі. Насправді, повітряні сили щодня інформують. Я особисто роблю ці теж і картинки. Є команда, яка мені допомагає також в комунікації. І маєте з інфографіку, яку ми подаємо зранку, там іде чітка, що летіло, типова інформація, вона щоразу повторюється, намагається якось по-іншому, але все одно воно типове. Звідки летить шахет, звідки летить ракета, як вона збивається, якими силами та засобами, приблизно без уточнення, без деталізації ми не можемо інформувати ворога, де що ми збили, якими засобами ракет витратили, вони теж рахують, що в нас залишилось і так далі. Тому ми подаємо, тому і якби ми подавали ж повну інформацію, ну, може, було б і менше зради, було б чітко ясно, що половина там ракет взагалі впали десь, не долетіли через різні причини. Засоби РЕП, ми про це недавно говорили, працюють. Також неякісні ракети можуть бути. От криворукість російських тих, хто їх направляв, десь там вони можуть за дерева зачепитись. Ну, дрони, принаймні, були випадки, коли шахеди в деревах застрягали, таке було. Ось, ну, тому все, що збивається, воно буде уражене різними засобами. Різними. І в тому числі і РЕБом, в тому числі мобільними вогневими групами. От шахет, я особисто бачив, от продірявлений, ну, десятки, як сито, от продірявлений, але летів собі далі. От не, ну, просто летить і все. Тобто не була уражена, значить, життєво важлива для нього якась функція, частина, він собі полетів. Але коли навіть його вражаєш, в якийсь там двигун чи в блок керування, він може просто вже інерційно летіти далі. Ціль вже, він підбитий, він уражений. Оце і є ураження, і він вже летить, ну, не туди, куди летів, а просто падає. Ну, і це теж вважається, що він збитий. Тобто подається як збитий, тому що навіть ракета попадає в ракету інколи, ракета в вигляді уламку повертається, стається, що вибух, пожежа на землі, не туди, куди вона летіла. На жаль, такі реалії, інакше не буде. Інакше не буде, тому що ми маємо збивати. Вони цілять по різних об'єктах, вони хочуть знищити. Ну, по-перше, минулий рік, блекаут.
Їхня мета була блекаут. Потім зараз, можливо, інші стратегічні цілі у них є, там, включно з об'єктами оборонно-промислового комплексу, так далі. Вони хочуть знищити Україну, для того вибирають для себе найпріоритетніші цілі. Ми мусимо їх, їм не дати цього зробити, бо якщо ці цілі найпріоритетніші будуть уражені, ну тоді буде дуже жахливі наслідки. Тому збиваються. Можуть бути певні неточності, там, може, сказали, що збили всі, а там виявляється якийсь був прильот. Це допускається, потім це все пишеться уточнена інформація. Ну, не можна в реальному режимі часу провадити взагалі інформаційну політику про війну, як за склом. От в нас журналісти думають, що медіа різні телеграми от хочуть в реальному режимі часу війну показувати. Це неможливо робити. Але ми настільки відкриті сьогодні для ЗМІ, що мені, ну, навіть, я привожу приклад. Я прошу фотографію пілотів з F-16 з Данії чи з Штатів для календаря. Мені її досі не дають. Вже 2 місяці прошу, ні, ніяких інтерв'ю, прес-конференцій. Всі ж хочуть подивитися, як же ж там наші хлопці навчаються. Нема доступу. В них нема війни, в них нема нічого. От на базу жодних журналістів ні своїх, ні чужих не пускають. У нас же хочуть всі попасти на аеродром, хочуть всі зробити селфі на фоні Петріота, ну і так далі, так далі. Це до слова про зйомку ППО. От тому треба розуміти всім, що максимально медійно ми сприяємо, подаємо, максимально, як можна максимально широко. Але головне говорити, ну, правду, яка вона є. Тому що ми ж не Росія. Ми не можемо казати, всі цілі збиті, як у них в Криму. Угу, так, і, це точно. А там зруйнований штаб Чорноморського флоту. Всі цілі збіті потопили підводну лодку і інші кораблі. Ну, в них зато завжди всі цілі збіті. Ми мусимо казати правду. Якщо ми будемо завищувати якісь результати, які і так є дуже позитивними, плюсовими, ну, ми, західні партнери нам скажуть, ну, раз все у вас гаразд, ну, то треба вам ще допомога? Чи? Звичайно, що треба. Ми мусимо посилюватися. Росія, ви бачите, виготовляє все більше дронів на сьогоднішній день, шахедів, налагодила виробництво, хоче запустити ще другу, третю лінію там і так далі. Плюс ракети. Ракети продовжують виготовлятися, плюс є загроза інших там постачань. І вже оголосили Штати. Від КНДР нещодавно. Так, від Північної Кореї. Нікуди Іран не дівся своїм ракетам. Mm-hmm. Ну, треба розуміти, що ми маємо західним партнерам давати чіткі сигнали. Вони люблять чіткість, коли ми говоримо, як воно є насправді, і що нам конкретно потрібно. Ну і, відповідно, медійно ми теж допомагаємо висвітлювати західним медіа, як можна цю інформацію ширше, але без допуску на об'єкти і так далі. І без дезінформування, на відміну від того, як це робить Росія. Дійсно, щоразу вигадуючи різноманітні фейки про те, що нібито, от, якщо була пошкоджена цивільна будівля, то це нібито лише через роботу нашої ППО, а так звані російські високоточні ракети нібито досягли своїх всіх цілей. Ми теж у нашій практиці бачимо постійно ці фейки, послуговуючись от офіційними джерелами, зокрема, даними, що надають повітряні сили, ми це намагаємося спростовувати і підсвічувати і на своїх ресурсах. Але я ще хотіла уточнити про ось ці якраз останні масовані ракетні атаки, зокрема ті, які були і 29 грудня, і 2, і 8 січня. Перш за все, чому вони відбуваються вночі або майже під ранок? Чи це психологічний тиск? Чи це така тактика? І друге, одразу, чому вони стали комбінованими? Наприклад, саме 29 грудня ворог застосував майже всі види ракет, крім хіба що калібрів. Але загалом різноманіття засобів було доволі широке. Тобто, чому тепер це відбувається так? І чому саме вночі або під ранок? Ну, калібри були наступні атаки, нічого дивного. Три. У них калібрів не так багато на сьогодні, ну, менше. Калібри застосовуються менше, ніж ракети повітряного базування, такі як Х-101, Х-555. Нічого нового, я б сказав, від противника ми зараз не бачимо. Ми просто трошки забуваємо те, що відбувалося рік тому, коли атакували нашу критичну інфраструктуру, тоді теж були масовані ракетні удари різними типами ракет. Звичайно, різні типи, це різна траєкторія польоту, різні носії, там літаки, кораблі, наземні установки і так далі, плюс шахеди летять,
вже самі по собі десь там з Криму і так далі. Тому ворог застосовує для того, щоб велику кількість засобів протиповітряної оборони, для того, щоб перевантажити систему протиповітряної оборони на кшталт того, як було в Ізраїлі. Бачите, що в Ізраїлі відбувалося. Вони найкраще ППО у світі мають. От країна, як наша, одна з областей будь-яких там в Україні, по території. Муха не пролетить, здавалося б. А от вони запустили і РСЗВ, і ракети різних типів, балістичні, крилаті, і дрони, і так далі. Ну, просто банально не встигаєш перезаряджати ті установки, якщо навіть в тебе є достатньо засобів. Все одно щось таке до них долітає. І таким чином противник теж розуміє, маючи, піднакопивши якусь кількість ракет і дронів за осінь, бо восени, як ви пригадуєте, лише дрони камікадзе були основою такою, основною дійсно. Силою, там тисячі їх вже, мабуть, ну якщо за вересень, не тисячі, ну десь, за вересень 500 було, там я вже навіть не рахував, ну якщо за один день 90 пустили напередодні Нового року. Ось, тому ворог має ті засоби, і вони запускають. Вони розуміють, що вони виснажують нашу ППО. Ми витрачаємо і зенітні керовані ракети, і інші засоби на те, щоб це все збивати. Вони хотіли досягти своєї цілі по різних містах. Ну, в основному це столиця, ми знаємо, завжди атакується великою кількістю. Тому і Київ захищений. Ну, тут же до питання захищеності Києва, що теж, давайте от цю тему зараз, оскільки я згадав, що постійно кажуть, от Київ вони собі там поприкривалися в Києві, там влада, угу. там і так далі, і а решта ви там, регіони, сидіть на голодному пайку в плані ППО. Це теж дуже важливо, це вкид російської теж пропаганди, російських, власне, тих от структур, які впливають на це, на свідомість наших громадян, і сіють тут теж зраду. Це теж треба чітко розуміти. Військове керівництво, політичне керівництво, прекрасно всі розуміють, що треба захищати усі міста. У нас міста-мільйонники, всюди є ППО. Десь більше, десь менше. Де більше б'ють, ну, там буде більше засобів. Яка мета ворога? Зламати Україну. Щоб зламати Україну, треба зламати серце України. Треба вдарити по Києву, по тих об'єктах, які тут є. А тут дуже багато різних об'єктів. І критичної інфраструктури, і стратегічних, і оборонних. І тут знаходяться зосереджені усі державні інституції, які ми сьогодні маємо в країні. Ну, робота яких може заблокувати дуже серйозно багато сфер, так, в нашому життєдіяльності. Тому ворог це прекрасно знає, і ви бачите, скільки кінжалів, ну, фактично всі сюди. І балістика, і крилаті, ну, 90 шахедів так само, куди полетіли. От тому ворог застосовує усі можливі і наявні в нього ракети. Нам ГУР інформує постійно, регулярно, так, кілька місяців робить паузу, потім оновлює кількість ракет, яких типів знаходяться за даними розвідки у ворога. Ну, зараз він, як сказав представник ГУРу, приблизно на тій кількості, що ми казали раніше, близько 900, тому що в місяць виготовляють 100 приблизно ракет у цих далекобійних, високоточних. Також кількість вони приблизно і витратили за ці, за грудень, там, за січень, за ці удари. Тому на тому рівні і залишається. Ну, це не є так багато для такої держави, як Росія. Це критично малий запас ракет. Тому все, що вони виготовляють, воно вже через 2 місяці вже в пускових установках, на літаках і летить по нас. Тобто з коліс вони виготовляють ці ракети і запускають. Відповідно, удари плануються до можливостей своїх, відповідно до своїх можливостей, до того, скільки вони готові витратити ракет того чи іншого типу по нашій території, чи дронів. І ті удари плануються таким чином, щоб забезпечити собі якийсь успіх на тому чи іншому напрямку. Що це Харків, ви бачите С-300. А там достатньо, там 40 кілометрів до кордону, С-300, умовно так, влучність близько 50+, ну, тоді вона більш-менш влучно летить. От вони підганяють установки і б'ють ракетами С-300 по Харкову. Ну, бо їх є тисячі у них. І все. І що ти, ну, летить вона по балістичній траєкторії, і Харківщина передусім страдає. Але інші регіони теж страждають від 300-ок. Інші ракети, які є більш далекобійними, Х-22, летить до 600 кілометрів. Відповідно, літак теж не може наблизитися притул до нашого кордону, він теж за десь кілометрів 150-200 Ту-22М3 завдають удари цими ракетами. Ці ракети летять, ну, скільки ще, від 400 залишилось запас. Тому всі області, що будуть в радіусі від місця пуску
от в цьому радіусі ураження будуть червоними, якщо Ту-22М3. Інші ракети, далекобійні високоточні, це калібри з кораблів, і типу Х з стратегічної авіації. От ворог має їх і їх застосовує відповідно до своїх стратегічних задумів і до своїх можливостей. Такі атаки були і торік, в принципі, і повторилися зараз і 29-го, і 2-го, і 8-го числа. А щодо того, чому це ранок або ніч? Все-таки це... Так, і ключове так. Ну чому ранок? Були і денні атаки, так, але так, частіше дійсно. Це відбувається уночі. Ну чому так. Ніч? Ну темно. Тобто треба розуміти. Дуже простий приклад застосування сьогодні мобільних вогневих груп. Це те, що сьогодні допомагає нам і заощаджувати велике ППО, і те, що допомагає нам в плані саме вогневих засобів збиття. Мобільні вогневі групи сьогодні оснащуються в тому числі тепловізійним обладнанням, тепловізорами, лазерними указками. Ну, є там ще прожектори, зрозуміло, прилади нічного бачення, є пункти спостереження, які дозволяють їм бути в потрібний час, в потрібному місці знищувати ракети та дрони. Їх треба візуально побачити. Оператору з ПЗРК ігла, чи стінгер, чи іншу. Треба візуальна прив'язка. От, ворог не просто ніч використав, вони ще й шахеди пофарбували в чорний, щоб на тлі чорного темного неба не було їх видно. Для цього є тепловізор, для того, щоб він бачив тепловий слід від двигуна. З ПЗРК можна дістати шахед далі, тобто кілометрів на 5 приблизно, так, ніж кулемет на 1.5 має прицільну дальність. Ну, є ще зенітні гармати, це вже і теж всі засоби, які в нас є, використовуються. Ну, вночі, по-перше, ну, як завжди, ефект несподіванки ворог хоче досягти. Ну, хоча повітряним силам, чого тут вже? У нас дивувати тут для зенітних засобів немає, в принципі, різниці день чи ніч, тому що ракету вживу ніхто не бачить. Для великих систем ППО люди сидять на пунктах управління, радіотехнічні війська виявляють, надають інформацію. Зенітно-ракетні підрозділи сидять на своїх робочих місцях, на станціях, це С-300, БУК, Петріот, Айріс, Насамс, Сампті, оце основні комплекси, які у нас є, сидять і бачать на своїх радарах цятки, так? Тобто повітряні цілі. От тільки так їх бачать. І, відповідно, приймається рішення щодо застосування того чи іншого типу озброєння, фактично не бачачи. Але от для таких підрозділів, яким потрібна візуальна прив'язка до цілі, це ну, ускладнює. Ну, плюс люди сплять, люди ночують. Ну, зрозуміло, що ворог таким чином хоче досягти і ефекту несподіванки. Якщо він вражає, допустимо, хоче вразити якийсь військовий об'єкт, де є солдати, де є цей, ну, хоче досягти таким чином, щоб люди не встигли, можливо, піти в укриття, хтось знехтував сигналом повітряної тривоги і так далі. Тобто все-таки це більше і про тактику, не лише про психологічний тиск, як це там, звичайно. Скажімо, на нас діє. Як на ну, вдень, мабуть, людина так влаштована, що вдень вона активно працює і більш реагує якось, а вночі людина спить, ну там тривога, ну якось може проігнорувати. Це до людей простих, ну, повітряні сили, я ж кажу, там 24/7 сидить чергова зміна, там про жоден якийсь втому чи щось мова не йде. Всі розуміють, яка відповідальність. Ну, це стосується і зенітних ракетних систем, а також і авіації. Авіація теж піднімається на перехоплення дронів та ракет. Наші винищувачі, які, ну, на жаль, не пристосовані для збиття абсолютно цього, тому що стара радянська техніка 70-х років розробки, і радари та ракети до таких цілей, як шахет і крилата ракета, вони не створені. Ну, тому льотчики роблять все можливе, щоб знищувати. І роблять, і нищать навіть при таких от застарілих технологіях. Але це ускладнюється, особливо вночі. І, до речі, до останнього, що ви зазначили, про те, що льотчики фактично роблять на застарілій техніці неможливе, хотілося б згадати інші гарні новини останнього часу, це збиття літаків російських А-50 та Іл-22. Я зустрічала різні вже легенди, міфи навколо цієї історії, те, що і народна творчість, і творчість російської пропаганди. Росіяни кажуть, нібито це був дружній вогонь. Вони традиційно не можуть визнати, нібито Україна досягла тих чи інших військових успіхів. Українці ж вже радіють, що, напевно, в нас вже є F-16, і це лише вони так могли відпрацювати. Так що ж там насправді відбулося з тими літаками? Ну, ми з вами щойно говорили про те, що інформацію треба подавати правдиво, не всю, але, по суті, правда, це зробив першим джерелом головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний, який написав, що подякував повітряним силам
за те, що повітряні сили знищили одразу два літаки. Ну, зразу і командувач повітряних сил, зрозуміло, що там теж у себе на телеграм-каналі в нього притаманна манера така трошечки, щоб потролити окупантів таким чином. От, ну, є таке, от, власне, і це дійсно, це теж впливає так, добре на комунікацію, скажімо так, з суспільством і так далі. Тому була інформація офіційна від нас, так, вона була не зразу. Якщо збили там в 22-й годині того числа, то вже на наступний день, десь близько 11-ї, здається, дали офіційне підтвердження, що вони знищені. Ну, вже там окупанти, що почали хвіст виставляти, той це хвіст чи не той, тому що Іл-22 вже був раніше уражений нашими повітряними силами десь торік. Ну, він долетів тоді. Можливо, це той хвіст ще минулий, а можливо і новий хвіст уже, але однозначно він був уражений. Він був уражений. Є вже дані там, що він там, ну, не підтверджені, знову ж таки, що там є і загиблі ВІЛ-22, і поранені, і літак горів, і на двох двигунах прилетів. Ну, я не хочу, ми ж з вами говоримо про протидію дезінформації, так. Буде таке підтвердження більш офіційне, будуть якісь пруфи, будемо бачити. Але навіть якщо брати до уваги, що ця інформація, що ця фотографія дійсно правдива їхня, то що вони поставили, ну він просто непридатний вже для жодної льотної роботи, він буде просто порізний на металобрухт, це очевидно. Після таких ушкоджень ніяка техніка авіаційна абсолютно не має права стати. Тому обидві цілі знищені, що б вони там не писали. Теж відстежували їхні, у нас моніторингова група є ЄТС в повітряних силах, відстежуємо їхні телеграми. Читаємо, риємося в їхніх коментарях, дуже цікавого, там багато корисної інформації можна почерпнути і так далі. Ну, а що тут так? Треба дивитися, як ворог, чим думає ворог і як він думає. І там уже дійсно з'являлися різні версії, там, що в них з'являлися версії, що це не ми придумали, вони перші написали. Ну, ті знищення F-16 два тижні тому, в лапках, зрозуміло. Так, от вони, виявляється, мабуть, не всі знищення, а мабуть, от один таки лишився і добив їхній А-50. Так, ну такі вже були смішні речі. Ну, плюс там Петріот, зараз вже в них побутує версія, що це Петріот з радянською РЛС-кою підсвіткою С-300 комбінація, навіть західні деякі експерти до такого схиляються. Ну, а ми що можемо сказати? А ми можемо сказати, що ми знищили, командувач подякував, всі подякували, все керівництво держави подякували повітряним силам за феноменальну операцію, яка була проведена успішно і не перший раз уже, що ж ми не бачили брянську різню. Ми бачили Одеську область, де був Су-24 знищили. Ми бачили Херсонщину, де одразу три літаки приземлили наші захисники неба, скажімо так. І тому ця операція, що була проведена із знищенням А-50, ще й в придачу з Ілом, які вони в зв'язці працюють, це, безумовно, вперше в історії такий літак був знищений. Тому західний світ просто не те, що аплодує, він каже, ну, і це сигнал для них такий, що давайте ще, давайте більше тієї зброї, кращої реклами годі чекати, так? А ми будемо робити вам рекламу, будемо їх нищити і збивати все більше техніки. Багато питали засоби масові, як це вплине. Ну, по-перше, це серйозний іміджовий удар по режиму Путіна, такий літак знищити. Ну, мріяли повітряні сили, мріяли. Ви не уявляєте, яка радість була тих, хто це зробив, яка радість була на командному пункті, з командувачем повітряних сил комунікацію провожу. Ну, це дійсно, це надихає. Надихає усіх українців, військових і всі повітряні сили. Жир на ціль. Вона була знищена, і безпосереднє надання таких більше озброєння далекобійного західного дозволить нам на різних напрямках робити захист. Зокрема, і Харківщина це стосується, і інших регіонів, які потерпають при прифронтовій зоні. Сьогодні ж це можна назвати операціями, як там вони пишуть в себе в Телеграм, блуждаючий Петріот. Ну, хай він блуждає, бачите, вже по всій Україні, по всій прифронтовій зоні. Тому російські льотчики це знають. Не знають, що кожне їхнє завдання може завершитись от таким
падінням, збиттям, тому що підлітають вони інколи зухвало близько для того, щоб керовані авіабомби закинути далі. Ну, щоб цього не було, щоб принаймні вони розуміли, ну, що може бомби варто скинути десь на російській території, не долітати сюди, там, ну, скажуть, ну, не попав. Ну і все. І такі випадки вже були. Ну, все ж побажаємо російським льотчикам вічного польоту, і щоб побільше таких було з їхніми вічними польотами. А є ще одна така мрія українців, велика мрія про звільнення Криму. І варіанти звільнення Криму теж оповиті вже різними чутками, легендами, як все це може відбуватися. Одна з версій, яка дотична до роботи повітряних сил, це те, що Україна нібито може закинути десант в Крим і вже таким чином почати звільнення. Ці чутки взагалі реалістичні? Це можливо? Дивіться, будь-які дії, оборонні чи наступальні, ну, мають бути здійснюватись за безпосередньої досягнення переваги в повітрі. Перевага в повітрі – це той ключ до успіху в будь-якій наземній чи в будь-якій операції, вірніше, наступальній чи оборонній. Ми маємо розуміти, що наземно всі дуже багато були очікування і Заходу, і наших щодо, як його назвали, контрнаступом. Я, до речі, це слово навіть не вживав. Я вживаю наступальні та оборонні дії, бо на різних напрямках в нас були різні завдання. Таким чином, потрібна перевага в повітрі. Якщо ворог сьогодні, взяти, побачив віраж планшет, там в якісь дні, коли йде, коли ми пишемо в Телеграмі, що активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку, там раз бачиш тих 10 цяток, так, із них там ще вилітають ще якісь, це значить, це каби полетіли, і ворог атакує, ворог має там перевагу, і ворог буде просто зверху знищувати. Тому нам для того, щоб про якесь десантування говорити, ну, це в кіно було десантування. От парашутисти літають, я не хочу, з глибокою повагою відношуся до десантно-штурмових військ, це багато в мене там побратимів так само є, з якими я спілкуюся, але так, в підготовках різних країн залишається така вправа, як десантування і так далі. І воно проводилось навіть, ну, з 14-го року починаючи і так далі. Але в умовах, коли ворог має перевагу в повітрі, як ворог має велику кількість засобів ППО, попри їх то, що вони знищуються. Ви бачили, С-400 в Криму там знищили кілька установок. Ну, воно ж підвезеться інше, панцирі у них є і так далі. Ну, десантування може проводитися різними методами. Можна і морським шляхом десантувати, так? Тобто перевезення, як форсування Дніпра зараз, допустимо, проходить і так далі. Ну, але скільки ви людей зможете десантувати, якщо вас будуть зустрічати вогнем, якщо все прострілюється? Не все так просто. Треба завдати ворогу ударів, завдавати ворогу постійно далекобійним озброєнням і технологічним озброєнням. В цьому ключ до перемоги. Зрозуміло, що його потрібно достатньо. Ми бачимо зараз серйозні зрушення в сфері надання Україні допомоги. Я останнім часом зараз читаю гарні новини від партнерів про розблокування допомоги Україні в Європі, позбавлення права вето однієї з країн, яка блокує нам це раз. По-друге, Сполучені Штати, можливо, вже на стадії так, того, щоб нам надавати оту обіцяну великий пакет допомоги. Німеччина дуже амбітні для нас заяви робить. Це не лише стосується Петріотів передачі, IRIS-T, а і іншого озброєння, таких ракет, як Таурус. Дуже б хотілося бачити у тандемі, який зараз є у нас, Скальп і Storm Shadow, бачити тріо, ще й Таурус туди додати. І це не лише тим, що вона, можливо, десь має більші характеристики по дальності, це кількість. Нам потрібно більше таких ракет. Ви бачили, як повітряні сили, саме пілоти 7-ї бригади тактичної авіації, розвалили штаб Чорноморського флоту, пункти управління в Криму, зокрема в Саках і Севастополі. Далі завдали ударів по російських кораблях. Вперше в історії крилатими ракетами збиваються кораблі, чи, ну, знищуються кораблі, такі як, от, власне, підводний човен Сухому Доку, чи той Новочеркаск зараз і так далі. Це все теж успішні операції з проведення цих засобів. Ну, тому нам, ну, від Заходу потрібно все ж таки дочекатися тих от саме обіцяних ракет, дронів, і ці сигнали є сьогодні дуже таке
багатообіцяючими, і хотілося б їх дочекатися якомога швидше поряд з F-16 і пакетом озброєння до нього, який там взагалі шикарний, там десятки видів ракет, бомб, які можуть дуже серйозно вразити окупантів, ну, дати їм такий сюрприз. Тому Крим і інші окуповані території, по-перше, це перебити логістику постачання ворожу. Чому Кримський міст такий важливий? Ну, тому що це забезпечення. А залізничним транспортом, автомобілі, це, ну, серйозне перевезення боєприпасів. Якщо не буде моста, не буде постачання сухопутного в Крим, ну, не буде постачання військ, йде мова про продовольство, навіть вода, навіть ці речі. Також і пальне, боєприпаси, особовий склад, техніка, це все постійна логістика. Якщо логістики немає, військо не буде жити. F-16 своїм пакетом озброєння великим, широким спектром, ракети Атакамс, крилаті ракети, які я назвав Storm Scalp та Таурус, потенційно можливі, так, можуть це зробити. І тому, і тоді тільки можна буде говорити про те, що ми можемо якось краще і ефективно просуватися і звільняти нашу територію. Тоді наостанок запитаю, оскільки все-таки говоримо про фейки, міфи, дезінформацію, стереотипи. Які ваші особисті поради для нашої аудиторії, як не піддаватися впливу ворожої дезінформації? Ну, є такі поняття, прості для усіх, це медіагігієна, медіаграмотність, про які завжди наголошують. Ну, ви бачите, що маніпуляція йде від усіх. У нас в Україні достатньо блогерів, які це роблять. Кожен переслідує свою мету, є політичні якісь речі, є просто заробити на хайпі і так далі. Ну, плюс російський вплив, російський слід тут, безумовно, не можна виключати. Вони теж використовують от тих попередніх людей у своїх оцих маніпуляційних речах. Ну, кожен українець повинен розуміти, що це таке? Що буде величезна кількість месенджерів, там від Тіктока починаючи, яка вся школа сидить в ньому і так далі. Кожен має своїй дитині вже вчити, пояснювати, що може, і показувати, до чого це може призвести. Що значить необдумано тиснути, там, погодитися з умовами якимись, там, які тобі нав'язують, пропонують в тих самих месенджерах. Часто це фішингові атаки, які хочуть вкрасти ваш аккаунт в Сигналі, допустимо, я, до речі, про це писав на офіційній сторінці командування, як мені телефон намагалися зламати, ну, не вперше вже так, і дуже-дуже гарно зроблено все, от Сигнал бере, а часто військові нас користуються, і керівництво, тож всі знають, що всі користуються більше всього Сигналом військові, як більш-менш захищеною соціальною мережею. Для передачі якихось там, ну, буквально інформації, зрозуміло, що документи передавати не можна, це заборонено, але от присилають Сигнал, це служба, не служба підтримки, це якийсь там сервісний центр, і паралельно до вас смс-ка приходить. Приходить смс-ка на телефон, теж з значком Сигнала, один в один. Все чітко, гарно зроблено. Я так подивився, відклав, розберусь потім. Розбираюсь, дивлюся, а нема синьої галочки. Там, тобто явно, що хтось намагається зламати. Ну, я зробив пост на повітряних силах, що там пішло вже в ЗМІ, повітряні сили попереджають про... Ну, кілька моїх друзів, які працюють в медійній сфері, попались на цей гачок. Кажуть, чого ж ти раніше не написав день тому? Ну, кажу, затримався на день, так би ваші аккаунти врятував. А з їхніх аккаунтів потім приходить повідомлення іншим людям. Ну, якщо це просто шахраї, то це одне. Скинь на карточку там, на бензин там, чи на ще якусь штуку, це одне. А буває, що це робить ворог, який може вкрасти у вас аккаунт в Сигналі і попросити скинути якусь карту. Ну так, прикрившись вашим другом. Вони вивчать ваш Фейсбук, вони все зроблять для того, щоб це все зробити. Тому в плані безпеки треба думати, що ти робиш, кому ти відповідаєш, і який код в СМС ти вводиш, що можеш позбутися того чи іншого доступу до свого телефону і аккаунту. Що ж, Юрію, дякую вам дуже за цю розмову. Можу тільки підсумувати, що не варто ігнорувати сигнали повітряної тривоги, не знімаємо роботу ППО, довіряємо офіційним джерелам, як от повітряним силам Збройних сил України, і, звісно ж, дотримуємося правил медіагігієни і медіаграмотності. Дякую вам і слава Україні! Героям слава! До перемоги!